Або фаєр, або димовуха кинуло в автобус всередину. Запалили і загасили. Наші! Так, по-моєму, газ пішов. Thank you.
Вони без зброї, я там був весь день. Де ти був? Та от там. Та ти знаєш, я не тракторів, це вже використання сили. Та дай право, я не хочу використовувати силу в ответ. Нехай використовує. Він війська буде. Нехай використовує. Тобі потрібна громадянська війна. Потрібно, блін. Чого чекаєш? Оці от прапори нахід. Вадим, я зачекаю, що не дамо. Ви можете зрозуміти, це громадянська війна. Ви можете зрозуміти, що зараз в Донецьку вийшло 200 тисяч, це само, так само українці. Ні, це не українці. Як це не українці? Ні, це не українці. Це люди, які обирають зека. Люди зека обирають. Є величезне прохання не робити, витримати трохи. Витримати. А скільки ж можна тримати? Скільки можна тримати? Та стільки? Ви розумієте, що це все було так, право, право. Хлопці, я не хочу за вас сперечатися. Де ми прохання? Ви думаєте, що Берту щось зробить? 700 тисяч. Є 700 тисяч. Нам тут стоїть від цілих 5. Ну, так, Майдан. Майдан сюди не піде. Чому? Не піде. Зараз піде. Сюди і сюди. А далі що? А далі що? Вони прийшли свої права від себе. Та ми не ділися йому вже. Давайте розмовляти. Чекайте, у нас теж є прохання. Яке? Ну, таке ж, яке у вас. Ви розумієте, що це громадянська війна? Вам потрібна громадянська війна в цій країні? Ви хочете другої Росії тут, хлопці? А ви хто такі? Скільки час? Я приїхав з Львова сюди. Цілий тиждень сюди. Чого ви нам, київлянам, тут розказуєте херню разом? Вже побігло, так. Все, бачите? Вже зрозуміло. Я говорю, трактор, мені просто цікаво. Потім узнаєш. Трактор платить, щоб поламати забор. Щоб примінити проти людей силу. Щоб люди посрадали. Так іде туди. Мені зрозуміло. Іде тормозити. Що вас цікаве? Поки питання. Тормозіть. Ви розумієте, що просто так нам не віддали Майдан. Просто так нам ялинку не віддали. Це було задумано, що йдемо сюди. Все, потім розумієте. Тормозіть людей, щоб зробити. Тормозіть людей. Ну нормально, коли молоді пацани зміють з каміннями і кидають туди. Ора, не спішіть. Не спішіть. Велике прохання. Хлопці, заспокійтеся. Маса, толпа, це є страшна сила. Хто це сказав? Зараз треба тормозити людей, щоб діти. Я не розумію, ви з Львова і так невеликі. Так, хлопці, ми у Львові абсолютно адекватні. Ми хочемо європейських стосунок. Нас б'ють, нас б'ють. Там не вас лупили, ми очі руки вибили. Так а яка програма? Ні, скажіть, яка програма? Яка? Яка? Скажіть, яка програма? Зупинилися, яка програма? Стоїмо, нічого не робимо. Нас хочуть визнати на провокацію, щоб мене цілили. Добре, скільки часу стоїмо? Вообще на Майдані треба бути. Я прошу. Майдані, це і ми все.
почалася радикалізація, тобто поступово там скопичуються люди, які хочуть крові. Вони прийшли з дубинками, з камінням і намагаються з оцими іграшками іти на Беркут. Вони одному-двом проламають голову, а після того з того боку задіють зброю. І будуть мати в інформаційному плані правильне висвітлення по каналах, які контролюються Януковичем. Про те, як відбувається звірячий штурм, про те, як людей, які стоять стінкою, б'ють камінням. Що ти рекомендуєш? Я рекомендую піти зараз до сцени і сцени закликати Кличка, Яценюка і Технібока, щоб вони йшли туди, в перші ряди і зупиняли цю провокацію. Бо більше там нікого не послухають. Ходімо до сцени. На Майдан! На Майдан, ходімо на Майдан, треба, щоб сюди прийшли лідери опозиції, бо більше, крім них, нікого не послухають. Буде ніч, тут вже не буде людей, звідти задіють зброю. Слухай, треба йти до сцени, дати мікрофон, вас злили. Слухай, друже, блядь, вас злили, ти чуєш мене чи ні? Вас офіційно оголосили провокаторами, людьми, які не мають відношення до Майдану. Добре, слухай, треба дійти до сцени, взяти мікрофон і сказати, щоб Кличко, Яценюк і Технібок ішли і зупиняли цей процес. Вони зараз будуть, нехай не зупиняють, але вони вже вас оголосили провокаторами. Мені все одно, ким мене оголосили. Льоша, заспокойся, їх про це прямо на сцені повідомляли, 10 разів. Вони були на сцені, вони сказали, це провокатори, ми не знаємо цих людей. Вони туди йти не хочуть, це інше питання. Ми не знаємо цих людей. Та розуміла, треба, щоб вони не просто, щоб вони пішли і там зупиняли. Розумієш, там адекватні люди зараз кидаються під удари. Ні, ти не розумієш. Там Сашко Солантай лягає зараз під екскаватор, а його б'ють ці радикали, розумієш? І там більше ніхто не може впливати на рішення. Там треба люди, які є авторитетами. Якщо туди не піде Кличко, Яценюк, Технібок, то там прольється кров. Їх не слухайте, іду туди. Якщо давайте ми закликаємо сцени. Пішли, йдемо, звернемось до людей. Thank you.